Добрий день, мене звуть Ольга Пахильченко, і я працюю куратором колекції голонасінних в Національному ботанічному саду імені Гришка. Сьогодні я вам розповім про можливість використання шпилькових рослин на присадибних ділянках і на ділянках різного призначення. Так звані культивари шпилькових можна знайти кількох груп досить великих. Це карлики, куди ми відносимо, і плакучі сорти, культивари. Це пістряволистяні рослини, які можуть бути як великі, так і невеликого розміру. І рослини великого розміру, от якщо ми зараз з вами стоїмо на колекції сосен, то позаду ми бачимо сосну чорну, яка таку, як ми бачимо в лісі, нормального розміру нашого звичного, а поряд зі мною ви бачите маленькі карликові рослини. Карлики – це, як правило, мутанти, відібрані або з насінневого матеріалу, або серед сіянців, або відібрані з відьмених міток. Тому їх обов'язково всі потрібно розмножити вегетативно, або щепленням, або живцюванням, залежно від групи рослин. Якщо ми говоримо про сосни, сосни щеплюють, живцюванням їх не розмножують. Що ми повинні знати перед тим, як посадити сосну? Сосна невибаглива до ґрунтових умов. Ви її можете садити на піщаних ґрунтах, на супісі. Звичайно, якщо у вас дуже важка глина, то необхідно підготувати посадкове місце і зробити ґрунт трохи легше. П'ятихвойні сосни більш вибагливі до ґрунту. Ви маєте мати більш поживний ґрунт з більшим вмістом гумусу. Двохвойні сосни менш вибагливі, тому ми і садимо на піщаних ґрунтах, так як в лісах соснових у нас ґрунти піщані, так само на ділянках з піщаними ґрунтами ми стараємось посадити сосну, а не ялинку, і сосну двохвойну, а не п'ятихвойну. Дуже важливий такий факт. Ми садимо сосни тільки на відкритому сонячному місці, тому що в тіні і навіть в напівтіні сосни будуть мати зріджену крону, ріденьку хвою неяскраву і можуть пошкоджуватись шкідниками, якщо вони будуть занадто притінені, пересушені або їх під'їсть якийсь кореневий шкідник. Завжди пам'ятаємо, що перші 2 роки ми обов'язково поливаємо, тобто те, що ви з горшка висаджуєте рослину і сосна вважається рослиною невибагливою, це не означає, що ви можете посадити і забудзимо. Все одно перші 2 роки ви поливаєте її аж до тих пір, поки не отримаєте нормальний стабільний приріст і не бачите по зовнішньому вигляду, що ваша рослина вже прижилась. Тоді можна зменшити поливи, але тим не менше треба обов'язково примульчувати рослину, контролювати, щоб не пересихав кореневий шар, і контролювати наявність личинок хруща. Тому що хрущі для сосен та й для всіх хвойних – це причина номер один, коли гинуть посаджені рослини, особливо, якщо у вас поливається діляночка і хрущі мають можливість заселятись легко. Шкідники, з якими ми стикаємося в нашій зоні – це, звичайно ж, грибні захворювання, які ви можете побачити, коли у нас рослини здорові. У нас рослини доглянуті і здорові. Але якщо ви бачите на своїй хвої жовті вкраплення, чорні крапочки, хвоя опадає раніше, ніж вона має бути, то у вас, мабуть, що є заселився якийсь гриб, і вам необхідна консультація фітопатолога з тим, щоб підібрати схему обробки. Також ви можете спостерігати гусінь соснового пильщика і можете спостерігати щитівку. Гусінь ви побачите одразу, і якщо у вас одна чи дві рослинки, і ви бачите, що на них об'їдається хвоя гусінь, ви можете просто її позбирати. Не треба поспішати зразу бігти з якимось дуже ядучим ядом. А якщо у вас щитівка, це хвоя покривається білими такими крапочками і зменшуються прирости. Тоді у вас на сосні може бути соснова щитівка. Тоді вам потрібна теж консультація спеціаліста, тому що це шкідник дуже неприємний, і він може рослину загубити. І іноді навіть стає питання, чи зберігати таку рослину, чи може її краще видалити для того, щоб не заражати інші. Те, що
Ми звикли, що шпилькові вина вічно зелені, насправді вічних хвоїнок не буває. Ми можемо говорити про те, що вічно зелена рослина, але кожна хвоїнка живе певну кількість років. У сосни це 2-3, ну іноді 4, залежно від виду. Ось тут ми бачимо прирости двох останніх років зелені, а третього року він уже жовтий, він вже має опасти. І до весни та хвоя обсипеться, навесні розпуститься новий пагін, і на зовнішньому вигляді крони ми навіть не помітимо, що частина хвої осипалася. Воно буде зелене, так як і воно і було зелене. Для нас рослина вічно зелена. Насправді хвоя мусить опасти, тому що вона відпрацювала свій ресурс. Вона, і крім того, всередині крони недостатнє освітлення для того, щоб існувала оця зелена структура. Тому там хвоїнка опадає, а нова відростає. Якщо ви бачите, що вас не влаштовує форма крони, вас не влаштовує розмір крони, ви можете її підстригати, але знову ж таки не можна шпилькові стригти радикально. Якщо ви плануєте рослину стригти, то ви повинні про це думати вже відразу, коли ви її посадили, і починати формувати з самих перших років. Тому що на шпилькових ми можемо обрізати тільки останній приріст. Не потрібно стригти прирости дворічні, трирічні і більші. Ви отримаєте пеньки, вони, звичайно, з часом заростуть, але на то треба буде певний час, і у вас буде рослинка з проплішинами. Не знаєте, як це правильно зробити? Краще звернутися до спеціаліста, тому що стрижка хвойних вимагає знання морфології, біології кожного виду. Можливо, не виду, можливо, в межах роду, але ці знання потрібні, і краще десь спочатку це все дізнатись, потім починати стрижку. Зараз з цього місця ми бачимо дуже цікаву форму сосни звичайної, але це не культивар. Це штучно сформована стрижкою, так звана форма ніваки або садовий бонсай. Для того, щоб утримувати таку рослину в себе на ділянці, треба дуже старанно щороку підтримувати ось ці форми, бо інакше сосна буде приростати так, як вона звикла, по метру на рік. А якщо вам необхідно саме ці форми, то спочатку ви задаєте перший рік форму з такими малесенькими приростами, гілочками, а вже потім нарощуєте на кожній гілці, нарощуєте такі шапки, залежно від того, якої форми ви їх хочете бачити. Це процес багаторічний, тобто якщо ви вже завели таку рослину, то на найближчі 50 років вам точно буде чим зайнятися.